Набрала чинності угода про відкрите небо між Україною та Сполученими Штатами. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав заступник міністра інфраструктури Володимир Омельян. Угоду підписали ще влітку у Вашингтоні. Український парламент її ратифікував восени. Цей документ запроваджує ряд змін в організації повітряного простору між Україною та США. Мова йде про право п'ятої свободи. Це з набору правил цивільної авіації. Вона, зокрема, надає право перевозити пасажирів чи вантажі з одної іноземної країни в іншу під час польоту до своєї країни.